Ми за те, щоб ми не хочемо повторювати експерименти. Тепер ще не Олексію. Це наш символ, ми його самі намалювали. Бать, Саші, бать. Я не хочу, будь ласка, правильно. Стих зараз буде намагатися підключити апаратуру і почати мітинг. Я попрошу всіх збиратися так, як ви зараз стоїте. Тобто тут парк і площадка перед парком. Це наше місце збору. Ми з цього місця збору не будемо нікуди рухатись. За рівність зарплат! Геть патріархат! Права людини! Права жінок! Права людини! Права жінок!